вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТИСА-1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Іловайська трагедія. Чим нині живуть бійці, що побували в пеклі? Увага, розшук. Бійця правого сектору Романа Стойку офіційно оголосили в розшук. В Ужгороді відсвяткували Преображення Господнє у новому храмі. Рік після трагедії. В ці дні виповнюється рік після однієї з найтрагічніших сторінок сучасної України. Іловайська трагедія забрала життя понад 4,5 сотень українських вояків. Ще понад 100 бійців залишаються зниклими безвісти, частина досі у полоні. Битву за Іловайськ називають стратегічною помилкою тодішнього військового командування. Після поразки під Іловайськом у полон потрапили сотні вояків. Звідти повернулися і 5 скарпатців. Серед них і Микола Марчишак, який сьогодні вже спокійно, але з жалем згадує тодішні події. Каже, позиції України були досить сильними, вояки вже майже святкували перемогу. Але за 2 дні ситуація кардинально змінилася внаслідок стратегічної помилки і загинули українські бійці. 25-го прийняли бій, вони знищили майже всю нашу техніку, вже не було, реально не було з чим триматись. Були тільки автомати, і то не у всіх, бо декого погоріли після обстрілу 24-го. І 26-го ми вже бачили, що вони недалеко від нас, десь до кілометра відстані, зайняли позиції. І оп'ять ж почали обстрілювати базу із танків, з БМД. Командування сказало, ховайтесь бліндажі, зараз артилерія буде бити по вашому квадраті, буде пробивати вам коридор для відступу, але так ніякого підсилення вогню до нас не було. Більше про історію Миколи Марчишака та сучасних патріотів, які в свої юні роки вже добре знають, що таке справжній жах війни, ми розкажемо у День Незалежності в спецвипуску інформаційної програми «Вчасно». Дивіться нас у понеділок, 24 серпня. Учасника Мукачівської кризи, командира Закарпатського батальйону Українського добровольчого корпусу «Правий сектор» Романа Стойку оголошено в розшук. Відповідна інформація розміщена на сайті МВС. Закарпатця підозрюють у створенні терористичної групи чи терористичної організації. Як вказано на офіційному ресурсі МВС, Роман Стойка зник з поля зору правоохоронців 17 серпня. Запобіжний захід до нього не застосовувався. Закарпатського прикордонника, що намагався покінчити життя самогубством, наразі переведено до Львівського госпіталю. Нагадаємо, інформація про прикрий випадок, що 38-річний прикордонник намагався покінчити життя самогубством, з'явилася у ЗМІ. У повідомленнях йшлося про те, що чоловік вистрелив собі в груди 11 разів. Проте жодних офіційних коментарів Мукачівському прикордонному загоні наразі не дають. Однак у Берегівській центральній лікарні повідомили, що кілька тижнів тому до них справді поступив чоловік із великою кількістю вогнепальних поранень. У лікарню його привезли у вкрай тяжкому стані. Йому провели складну операцію, що тривала 5 годин. Наразі стан чоловіка задовільний, і його відправили на лікування у військовий госпіталь міста Львів. Пацієнт вже є відправлений від нас на Львів у військовий госпіталь. Благополучно вилікуваний, наскільки дозволяли наші можливості. В понеділок його забрала машина минулого тижня. Він вже виїхав, лежав в реанімації, вже все, ми все зробили, що могли, що в наших силах було. В нормальному, задовільному стані пацієнт є виписаний для проведення подальшого лікування в військовому госпіталі міста Львів. Там був досить загрозливий для здоров'я. Оперували наші хірурги, 5 годин стояли за операційним столом. Через засуху на Закарпатті постраждали помідори, кабачки, кукурудза та картопля, яка за останні 2 тижні розм'якла у землі, розповідають аграрії. Це сталося, зокрема, через засуху. Ця проблема найбільш відчутна у Виноградові та Берегові. Через засуху, за прогнозами фахівців, цьогоріч недобір урожаю становитиме близько 20%. Ще одна проблема – осипання недостиглих плодів та вигорання багаторічних трав. На проведення осінньо-польових робіт Закарпаття потребує більше 150 мільйонів гривень, зазначає заступник директора агропромислового розвитку Закарпатської ОДА Юрій Лесьо. Проте наголошує, міністерство вже рік як не виділяє кошти. Кращий район, який на сьогоднішній день нам дали хороший урожай, це є Мукачево 46 центнерів з гектара, Виноградово 35,2, Береговський район 34,9.
Значить, найбільший вал зернових зібрав Ужгородський район. На сьогоднішній день ви знаєте, що є в нас проблеми із катаклізмами, природними катаклізмами. Для картоплі, овочів і садів це є дуже погане явище. Але я вам хочу відзначити, що ми за 3 роки вже добилися того, що ми маємо сади, більшість садів на поливі, на крапельному зрошенні. Ви знаєте, є коник, є яблук груб. Організатори фрі-табору All Rights підбили підсумки своєї роботи. За 6 днів табір відвідали майже 90 учасників. Мета такого зібрання – пов'язати навчання та розваги. 12 професійних лекторів щодня роз'яснювали учасникам, як відстояти права людини. Крім того, навчання включало і моделюючі ігри та спортивні змагання. Ну, класно на рухунках, ніби люди постійно казали, що їм подобається, вони в захваті там після того, як порухається в них бадьорий день. Ну, людям постійно показувалися якісь нові вправи. Я намагався постійно якось урізноманітнювати оці рухунки. Теми, які ми озвучували на таборі, це були філософія права, реформи, ламання стереотипів, дії на захист суспільних інтересів. Вчили бути кращими, знати більше і постійно розвиватися, те, що ми намагалися закласти в ту молодь, яка приїхала до нас на табір, розширювати світогляд, зону комфорту, ну і познайомити людей з різних куточків України. День Незалежності України в Ужгороді вітатимуть піснею. 24 серпня о 6 годині ранку на пішохідному мості відбудеться акція «Зустріч сонця із Закарпатським народним хором». Таке дійство відбувається вже 2-й рік поспіль, проте організатори планують зробити його традиційним. Розпочнуть виступ із духовного гімну України «Молитви». Лунатимуть також народні пісні всіх національностей, які проживають на Закарпатті. Місце проведення вибрали не випадково, адже міст – символ злуки, а мета акції – показати єдність українського народу. Під час сходу сонця будуть дзвонити дзвони всіх церквах Ужгорода, буде виконуватися гімн України. Окрім того, прозвучать духовні твори, прозвучать кращі твори Золотого фонду Закарпатського народного хору. Будуть виконані твори на різних мовах тих етнічних культур, які є в нас на Закарпатті. І на угорській, на словацькій, на румунській, на чеській, на польській. У День Незалежності ужгородці та гості міста зможуть сфотографуватися на фоні синьо-жовтого стягу. Акція «Фотопатріота» проходитиме впродовж 2 днів – 23 та 24 серпня. Мета – зібрати кошти нашим військовим у зоні АТО. Визначеного тарифу за фото нема, кожен жертвує скільки може. До акції долучили відомих фотохудожників Ужгорода, які мінятимуть один одного кожні 2-3 години. Таке дійство проходить 2-й рік поспіль. Для брата. Брат за брата, свій за свого. Вот денежка собирается у нас на то, что необходимо нашим ребятам. Это форма, берцы, всевозможная оптика, тепловизоры, прицелы, приборы ночного видения. Вот, можно приходить с семьями, будут у нас веночки, вот, одевайте вышиванки, будет очень празднично, позитивно. І до новин спорту. Представники управління молоді та спорту провели робочу зустріч з представниками спортивних федерацій та головами фізкультурно-спортивних товариств. Одне з ключових питань – організація заходів до Дня фізкультури і спорту. Весь спортивний актив краю проведе ярмарок спорту. Кожна федерація представить свій вид через показові виступи, майстер-класи, рекламні матеріали. На площі Народній біля обласної державної адміністрації впродовж дня буде розташоване ціле спортивне містечко. Попередня дата проведення – 11 вересня. Також обговорили подання кандидатур на звання кращих спортсменів області, переможців та призерів державних та міжнародних змагань, а також їхніх тренерів. Тому ми вирішили, прийняли рішення організувати спортивне містечко і провести спортивну ярмарку для того, щоб відповідно мешканці Закарпатської області, мешканці міста Ужгородського району і так далі, і сусідніх міст могли приїхати і подивитися, що саме і як, куди можна віддати дитину, тому що основний меседж обласної державної адміністрації саме є пропаганда фізичної культури та спорту та здорового способу життя.
І наостанок, греко-католики та православні християни відсвяткували Преображення Господнє, або, як ще його в народі звикли називати, Яблучний Спас. Цього дня віряни до храму несуть яблука, груші, виноград та сливи. За народними віруваннями, Яблучний Спас передвіщає зміни у природі та людській душі. Адже це релігійне свято символізує початок осені. Після Спаса ночі стають значно холоднішими. Також на честь свята в Ужгороді освятили щойно збудований греко-католицький храм, який і носитиме назву Преображення Ісуса Христа. На подвір'ї церкви зранку зібралися віряни, аби освятити свої кошики з яблуками, грушами, сливами та виноградом. Свято Яблучного Спасу – сімейне свято. В цей день люди дякують один одному та українській землі за щедрий урожай. Найважливіше в цьому святі є те, що це цей час і момент, коли кожному з нам треба дійсно задуматися над своїм власним життям і зробити це преображення, те, яке сталося з Господом. Тобто преображення своєї душі, свого серця для того, щоб ми могли з вами отримати це спасіння. І вертається на найважливіше – на серце людини, яке потрібно змінити, преобразити, щоб з того серця йшла та любов, любов до Господа і до ближнього. У цей день прийнято частувати гостей та родичів, освяченим у церкві урожаєм. Серед святкових страв на столі почесне місце займають печені яблука. Ми прийшли для того, щоб дістати велике благословіння у Господа, щоб Ісус Христос поблагословив землю, наших діточок. Свято дуже велике, релігійне свято, насамперед свято для нас, християн, освячують фрукти, яблука, груші. Ми такі тут, якби ми на крилах стояли, дуже раді, що в нас так праздник, якраз у нашій новій церкві. Окрім святкування Спасу, священники греко-католицької єпархії освятили і недавно збудований храм, якому й дали назву Преображення Господнє. Почали будувати церкву ще у 2008 році. Затягнули будівництво на 7 років через відсутність фінансування. Практично зараз, я на сьогоднішній день, він вже на майже на 80% є завершений. Ще є робота, але фінансування – це були пожертви і людей, і так само за кордону, і наші місцеві бізнесмени, які долучилися, благодійники, ну і, звісно, і наші вірники до того долучалися. Бо єдине, що при місцевої влади, то було нам виділено цю землю, яка колись була нашою, яка нам повернулася, і було надано дозвіл на будівництво храму, а все решта – ні. Церкву Преображення Господнього прийшов освятити і єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік. Такою була інформаційна картина дня. Я з вами прощаюся і бажаю вам приємного вечора.